Реалізувати своє право голосу правильно. Під час першого туру виборів президента чимало українців не змогли проголосувати. А все через відсутність необхідних документів у виборців. Це й стало найчастішою причиною відмови у видачі бюлетеня. Запрошення носить тільки інформативний характер. Бюлетень вручається на основі паспорту громадянина України. Якщо виборець недавно набув громадянство України, це тимчасове посвідчення громадянина України. І якщо є військовослужбовцем строкової служби, він пред'являє військовий квиток. Нагадаємо, водійські права, студентський квиток, пенсійне посвідчення або закордонний паспорт не є підставою для видачі бюлетеня виборцю. Разом із тим, громадянин має право віддати свій голос, навіть якщо в нього не вклеєне в паспорті фото при досягненні певного віку чи відсутній додаток до ID-картки. Також додамо, що другий тур президентських виборів відбудеться 21 квітня.